Мої вітання. Кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події вівторка, 26 листопада. В студії Оксана Стравнова, сурдоперекла Таліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. Апеляційний суд залишив під вартою Сергія Передерія, якого підозрюють у замаху на життя. Правоохоронці вважають, що це він стріляв 3 жовтня у середмісті Херсона. Збирають сувеніри у вигляді янголів у Херсоні. Розпочалася акція «Янголи добра». Її проводять працівники Центру народної творчості та онкогематологічного відділення дитячої лікарні. А зараз про це та інше більш детальніше. Херсонський апеляційний суд клопотання захисників Сергія Передерія щодо зміни йому запобіжного заходу та кваліфікації злочину залишити без задоволення. Наразі він під вартою на 30 діб за підозрою замаху на вбивство. Засідання відбулося сьогодні, тривало близько години. Була на ньому наша Аліна Олефір. Під час розгляду клопотання про зміну запобіжного заходу Сергію Передерію, його адвокат Ігор Мокін сказав, що захист не згодний із кваліфікацією справи. Стороною захисту було подано апеляційну скаргу з мотивів того, що ми не згодні з означеною кваліфікацією. Ми вважаємо, що органом досудового розслідування навмисно обрана така кваліфікація у вигляді замаху на вбивство для того, щоб обрати найсуворіший запобіжний захід відносно нашого підзахисного у вигляді тримання під вартою. Наразі сторона захисту вважає, що зазначене клопотання і ухвала слідчого судді Херсонського міського суду не обґрунтовані, оскільки, на нашу думку, відсутні будь-які докази, які б вказували, що саме наш підзахисник вчинив саме ті дії, які йому інкримінують. Судове розслідування на даний час триває. За його результатами буде надано повну всесторонню оцінку дії підозрюваного. Було встановлено, що реальний ризик того, що випадку на застосування саме такого запобіжного заходу у тримання під вартою, останній зможе продовжувати вчиняти інші кримінальні правопорушення. З огляду на це вважаємо, що апеляційна скарга сторони захисту є обґрунтованою. Ухвала слідчого судді є законно та обґрунтованою. Апеляційні скарги захисників Марзенка та Мокія Дементовича з доповнення в інтересах підозрюваного Передерія залишити без задоволення. Апеляційний суд залишив у силі рішення міського суду, і Сергій Передерій залишиться під вартою до 5 грудня 2019 року. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, Сергія Передерія підозрюють у тому, що 3 жовтня на вулиці Тираспольській у Херсоні він на чорному позашляховику з іноземною реєстрацією обстріляв людей, які знаходились в іншому автомобілі. В результаті двоє херсонців отримали вогнепальні поранення і були у шпиталі. Нападник з місця інциденту втік. Наступного дня поліція розшукала автівку, згодом встановили особу підозрюваного. Ним виявився 34-річний місцевий житель Сергій Передерій. «Янголи добра» – так називається акція, яка розпочалась сьогодні і триватиме до 19 грудня. Її проводять спільно працівники обласного центру народної творчості та онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Більше про акцію дізнавались кореспонденти Суспільного. Збір сувенірів у вигляді янголів уже розпочався, говорить начальниця інформаційного відділу обласного центру народної творчості Наталія Вигоднар. Ми тісно співпрацюємо з онкогематологічним відділенням Херсонської дитячої обласної лікарні, і у нас з ними вже давня домовленість, що ми допомагаємо хворим діткам, збираючи для них пожертви від добрих людей. Цього року ми вирішили, що всі херсонці, мешканці нашої області, будуть ангелами добра. Вже ми розпочали, оголосили по всій області збір ангеликів, виконаних руками майстрів. Це можуть бути рукотворні прикраси новорічні у вигляді ангеликів, сувеніри, дитячі ляльки. Але головна умова, щоб це були саме ангелики. Херсонський обласний центр їх збирає. І на відкриття обласної ялинки, це буде, мабуть, 19 грудня, в День Святого Миколая, за традицією, ми будемо цих ангеликів реалізовувати, люди зможуть їх придбати для своїх діточок, і зібрані кошти будуть направлені до дитячої обласної лікарні. З районів області надіслали перші роботи. Майстриня Оксана Наливайко принесла янголів, яких вона робила разом з дітьми.
Ми не могли минути цю акцію і принесли також своїх янголяток, які зроблені від щирого серця і прикрашені гарно бісером. Хотілося б, щоб ця акція на підтримку діток дійсно була не останньою, і щоб всі люди об'єдналися, тому що дуже класно, коли всі разом розуміють, що ми одна родина. У рамках акції відбудеться виставка картин, головною темою яких будуть різдвяні янголи. Другий етап акції – 19 грудня. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Без води, туалету і тепла. В таких умовах у гуртожитку, що по вулиці Михайлівська, 79, живуть двоє людей з інвалідністю. Кімнату, яка раніше була підсобним приміщенням, хлопцям тимчасово надали в управлінні обліку, розподілу та приватизації житла, поки не підшукають іншого житла. Зараз про це коротко. Перший етаж, він не вважається житлом. Це перший поверх, і він не вважається житловим приміщенням. Це технічне приміщення. Тут взагалі ніяких умов немає. Мені дали адресу. Я подзвонив комендантці, і ми зустрілися. Вона відкрила двері і показала кімнату. Сказала, дивись. Подобається, не подобається, але це краще, ніж жити на вокзалі. Я погодився. Ось так і живу. У мене іншого виходу немає. Я ще зможу на одній нозі туди доскакати. Михайло туди не зможе заїхати. Для здорової людини ці умови непридатні, а для інваліда – це жах. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19:00.